переслідування і мова ворожнечі в Криму. Наскільки поширюються ці явища з боку представників окупаційної влади? Як громадські активісти боротимуться надалі проти нападів та чи є підстави сподіватися на результативність розслідувань таких випадків? Життя після війни. Як волонтери власними зусиллями відновлюють активності у прифронтових містечках? Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадую, що працюємо разом з вами, як і зазвичай, у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати за номером 0800 50 13 66 і можна поставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу вже проанонсованих тем. Розпочнемо нашу програму і вітаємо нашу першу гостю. Це Ірина Сідова, експертка Кримської правозахисної групи. Вітаємо вас. Звісно, однією з таких найрезонансніших тем цього тижня є напади на активістів на підконтрольній Україні у зв'язку зі смертю активістки Катерини Гандзюк. Дуже багато ми, в тому числі і в нашій програмі, про це говоримо. Але, звісно, нікуди не діваються і переслідування, і так само напади і затримання активістів у окупованому Криму. Якою є ситуація на сьогоднішній день? Хто переслідується, хто в групі ризику? І скільки наразі людей є затриманими? Зараз активізувалися переслідування людей, які займаються правозахисною діяльністю, адвокатів, активістів, зокрема Кримської солідарності. Декілька випадків за останні тижні було нами зафіксовано. То, що приходили силовики на засідання Кримської солідарності, і вони намагалися вручити адвокатам і правозахисникам попередження про неприпустимість екстремістської діяльності. І це було 27 жовтня, а 6 листопада прийшли до Емілія Курбідінова, адвоката, в офіс, і таке ж саме попередження йому вручили. Ми вважаємо це тиском на адвокатів, і правозахисники українські випустили заяву, ми теж підписалися під цією заявою, в якій ми вимагаємо припинити Російську Федерацію ці незаконні дії по відношенню до адвокатів, правозахисників та активістів Кримської солідарності. Ми вимагаємо продовжувати тиск на владу від урядів демократичних країн, просимо їх засудити ці дії Російської Федерації. Ми просимо посилити секторальні санкції за всі порушення прав людини в Криму, в тому числі от за ці всі випадки. Це неприпустимі дії. Росія використовує своє антиекстремістське, антитерористичне законодавство для того, щоб створювати, фабрикувати кримінальні справи на цих активістів. Вони їх звинувачують в терористичній діяльності, в екстремістській діяльності, в закликах до екстремістської діяльності. Зокрема, на представників Кримської солідарності відкриваються такі справи. Тобто це неприпустимо. Станом зараз вже 55 людей позбавлені волі за політичними мотивами. З них 28 знаходяться на території РФ, що є воєнним злочином, тобто не можна переміщувати жителів окупованих територій на територію окупуючої держави, але Росія цим постійно займається. Це, напевно, йдеться про ростовське СІЗО, так? Так, звісно. І коли засуджують людей, то відбувати вироки, частина з них їде в Росію. Це теж неприпустиме порушення, це воєнний злочин. Крім того, спочатку окупації ми підрахували, що в різний час 80 людей були позбавлені волі. Тих, хто з них вже звільнився, і от зараз залишаються за ґратами 55 людей. Тобто це велика цифра, це тільки кримчани, ті, хто затримані в Криму, були засуджені. Розумієте? Тому, звісно, що ця тенденція підсилюється постійно. От зараз в нас є новий в'язень, Дільвір Гафаров, якого затримали за начебто участь у незаконному збройному формуванні, яке вчиняло дії там повідносно до Російської Федерації. Насправді це, ну, все сфальсифіковане, знову ж таки, тому що якщо навіть ця людина була в якомусь там батальйоні кримсько-татарському, він базується на території України, і на території Росії він ніяких злочинів не вчиняв, звісно ж. Тобто всі там дії батальйонів якихось та має розслідувати Україна, це територія України, як і Крим. І тому Росія не має втручатися в ці справи і засуджувати людей за це. Ну, тобто це неприпустимі теж речі. Сьогодні знову був обшук, ми, правда, не знаємо, в чому людей звинувачують. Ми не можемо сказати, політичне мотивована ця справа чи ні, але
знову ж таки. Я пам'ятаю, що журналісти помітили вже досить давно, так? Щойно четвер, відразу чуємо та, обшуки. Елемент, четвер, знову обшук. Елемент тиску є в самих діях правоохоронців, неважливо, політична це справа чи не політична ця справа. Тому що, коли в дівчини шукали мобільний телефон, приїхало там декілька автівок з цими силовиками в масках, зі зброєю, вони щось обшукували. Так само сьогодні. Тобто, провели опитування людей, провели досмотр жилищ, як вони це називають, але приїхала купа спецпризначенців, і таким чином вони намагаються залякувати людей, роблячи вигляд навіть у своїх СМІ, що це екстремісти, вони такі небезпечні, і тому оце, ця вся картинка створюється в медіа оцих підконтрольних Кремлю, окупаційної влади, що це щось жахливе коїться, і там повно терористів, повно і в основному в великому ризику так само перебувають кримські татари, чи українці, етнічні українці, я маю на увазі, так само. І українці теж, і кримські татари, тому що на українців теж чиняться тиски. Виїхали представники Українського культурного центру нещодавно через тиск, знову ж таки, через обшуки, через це залякування. Тобто є такі... Ну, групи людей, групи ризику, які постійно ці переслідування на собі відчувають. Хоча навіть переслідування відчувають не тільки проукраїнські, а й такі активісти, які начебто з Росії, але вони, коли намагаються критикувати владу діючу, то вони теж можуть і отримати якесь кримінальне переслідування, чи якийсь тиск, чи просто їх можуть затримати, там, за, наприклад, за участь в несанкціонованому мітингу. І, до речі, трагедія, яка сталася раніше у Керчі, так, теж була супроводжена низкою якихось таких характерних для окупованого Криму процесів. Тобто, якщо ми згадаємо безпосередньо день трагедії, одним з перших інформаційних повідомлень, яке з'явилося, що нібито нападник мав кримсько-татарську зовнішність, що він був схожий на кримського татарина. Для чого робляться такі вкиди? Такі вкиди робляться, щоб суспільство негативно ставилося до цих груп, які несуть загрозу для окупаційної влади. Тобто вони намагаються розпалювати ворожнечу. В підконтрольних засобах масової інформації ми спостерігали, як розпалювалася ворожнеча різними способами, зокрема от з цим випадком, у зв'язку з цим випадком 17 жовтня. Тобто спочатку говорили про татарина, потім видалили це повідомлення, коли виявилося, що ця людина не схожа на татарина, пішло обурення цими. Потім говорили, що Україна винувата, але коли вже стало більш розкручуватися ця тема, то зробили винуватими свідків Єгови. І ми дослідили цю тему. Дійсно, як мінімум в 10 ЗМІ, серед яких є і ті, які фінансуються повністю або частково з бюджету Російської Федерації, є отакі публікації, що свідки Єгови, мати цього підлітка була свідком Єгови, і вона впливала своїми релігійними переконаннями на дитину, і саме тому вчинився злочин. Виховувала нібито його дуже суворо. Так, і є, що адепти тоталітарних сект окружали цього парня. Є такий сюжет, відеосюжет на каналі Вісті. От я дивилася цей сюжет, там дійсно мова ворожнечі, якісь експерти, які насправді експертами не є, роблять якісь узагальнення. Тобто там немає ніяких фактів, але все подано так, що начебто це дійсно доведений факт, хоча навіть до кінця ще не розслідувана ця справа і невідомо, хто насправді вбив всіх цих дітей і заклав цю бомбу. Ну, версія ФСБ, що це але той самий. Але мова ворожнечі роблять свою справу, і ці повідомлення з оцих ЗМІ рейтингових, вони потім розходяться по соцмережах, і ця ненависть, вона зростає, і люди, які відносяться до цієї релігійної течії, вони і так переслідувалися у Криму. Тому пам'ятаємо, що це вже не перше. Заборонили свідків Єгови, хоча в Україні вони легально діють, а на території Криму тепер вони поза законом, а тепер ще й ненависть підсилилася до них. І таким чином вони просто, ці люди не в небезпеці, тому що таке масове вбивство так, використовувати для розпалювання ненависті по відношенню до якихось людей, які там якісь релігійні переконання мають, це взагалі-то неприпустимо в нормальних країнах. Тому це теж грубе порушення, і Росія має робити все, щоб
цього не допускати, а навпаки, на цих телеканалах, які фінансуються з бюджету, частково або повністю, та, йдеться мова ворожнечі. Тобто це жахливі речі насправді, і вони усі випадки, які там стосуються Меджлісу, які стосуються України, то по справі українських диверсантів, мова ворожнечі просто жахлива була до України, використовують оці затримання українців для того, щоб розпалювати ненависть до всіх українців. І точно так само використовують членів Меджлісу, там, які в минулому були в Меджлісі, чи просто кримських татар, до розпалювання ворожнечі до представників Меджлісу або прихильників Меджлісу, що теж неприпустимо, це дискримінаційні дії. І так само до мусульман розпалюють ворожнечі. Тобто, коли мусульманина затримують, за якийсь там злочин, нібито який він вчинив, то говорять, що всі мусульмани небезпечні. Оці всі показові обшуки, оці всі показові якісь там затримання та з цим спецназом. Це все робиться, щоб картинка була, щоб люди лякалися цих, наприклад, людей, які там кримські татари, чи мусульмани, чи українці. Тобто це спланована політика, ми вважаємо, і це дійсно теж неприпустимо. Тому за це треба теж карати. Що стосується безпосередньо трагедії в Керчі, чи є на сьогоднішній день якась нова інформація, бодай з якогось приводу? Чи вдалося вам якось цю тему теж досліджувати? Ну, ми досліджуємо цю тему, документуємо те, що нам вдається. Поки ми не можемо сказати, там, ну, що є якась нова інформація. Ми просто бачимо, що багато постраждалих дійсно від від вибуху було, тобто не від вогнепальних поранень, як говорилося раніше тими ж російськими ЗМІ, а скоріш за все від вибуху постраждали люди. З чого була зроблена ця бомба, це велике питання, тому що в соцмережах і на провладних кремлівських каналах обговорюють, як там цей підліток стріляв з оцієї зброї, а з чого була зроблена бомба, як він зміг її зробити самостійно, про це чомусь ніхто не говорить, і ніяких про це ніякої інформації немає. Дуже складно цю інформацію знайти. Тобто зараз припинили, намагаються так зробити, щоб неможливо було журналістам поспілкуватися з родичами потерпілих, і тим більше самими потерпілими. От журналіст BBC нещодавно їздив туди, намагався щось дізнатися, і він нічого не зміг зробити. Тобто ми теж стикаємося з цією проблемою, що це дуже складно насправді. Залякують цих свідків, щоб неможливо було отримати цю інформацію. Хоча насправді, якщо таке масове вбивство сталося, то розслідування має бути максимально прозорим, і інформація людям має даватися в повному обсязі. Це розслідування має бути суспільство, щоб знало, незаангажованим, всебічним, тобто, щоб люди, ну, зняти оцю напруженість. Але Росія навпаки використовує, щоб цю напруженість ще більше підсилити. Зараз вони закликають Росгвардію, щоб вона була в кожній школі. От, до речі, так, я теж бачила ці повідомлення. Тобто до чого це може призвести? Тобто, ну, це ще більша мілітаризація? Вони використовують цей випадок, щоб ще більше прикрутити гайки, щоб перекрити ще більше інтернет, щоб ще більше нагнати туди військових, поліціянтів, щоб вони все взяти під контроль. Але так не буває. Тобто, чим більше вони забороняють, тим більше ці підлітки, вони навпаки будуть шукати якихось заборонених речей. Тобто, ну, з цим треба дітей виховувати не в атмосфері оцієї постійної мілітаризації, так? Не навчати їх там з дошкільного віку зі зброєю поводжуватися. Треба, наприклад, навпаки їм якісь цінності нормальні в голови, щоб вкладати оці цінності миру, спокою. А в Криму що коїться? Там же навпаки оця атмосфера жахливої якоїсь воєнщини. Наскільки багато таких випадків? Тому що, якщо чесно, дуже багато в інтернеті про це наразі є. І світлин, і коментарів, що дітей ще з маличку одягають у військову форму. І більше того, вже у більш старшому віці навчають навіть стріляти. Це жахливо, насправді. Ми постійно документуємо цю тему, але зараз от почався призов до російської армії з 1 жовтня. І почалося там якесь щось неймовірне взагалі відбувається. Тільки за жовтень мінімум 10 заходів з залученням військових, інших силовиків, там ФСБ, з залученням Міністерства освіти Криму, так званого, де дітей навчали поводитися зі зброєю. Тобто не просто ходити строєм, як вони люблять там постійно це робити з флагами, а саме зі зброєю, стрільби, автомат Калашникова збирати, розбирати. Повно цих фото, вони публікують фото і відео цих подій на своєму
сайті і ВКонтакті є сторінка «Крим Патріот Центр». Це бюджетне утворення Міністерства освіти. Тобто це така побочна освіта в кримських дітей. Через цей Крим Патріот Центр. Цілеспрямована. Цілеспрямована. І вона отримує заходи. Фінансування з бюджету. І ці діти, вони навчаються поводитися зброєю, то їм намагаються внушати, що в кругом вороги, і вони мають оборонятися від цих ворогів зі зброєю. Тобто дитина росте от в цій атмосфері страху, в цій атмосфері підготовки до чогось страшного. І звісно, що дитина, коли вона в такій атмосфері знаходиться, вона може і напасти перша. Тобто ми не говоримо, що там є прямі зв'язки якісь між цим масовим вбивством і мілітаризацією, але оця мілітаризація, вона створює таку почву, отакі підґрунтя, так, для отаких от страшних випадків. Тобто, коли діти постійно бачать цю зброю, чують про загрози і вчаться стріляти з цієї зброї, то ми не можемо сказати, що вони можуть зробити потім. І більше того, як ми пам'ятаємо, навіть пов'язаний з цією історією підліток Росляков, так, він, йому щойно виповнилося насправді 18 років, вже за місяць було скоєно цю трагедію. Тобто, теж, напевно, якось він був готовий до цього. Ну, якщо, звісно, вся міра відповідальності на ньому, що можна піддавати сумніву. В цій історії треба ще розбиратися, хто насправді винен. Звісно, що діти мають доступ навіть з дошкільного віку. У нас є фотографії до СААФ, оце підготовка до армії. Так вони, коли проводили якісь фестивалі чергові, чи якісь ігри військово-патріотичні, там діти дошкільного віку фотографувалися з автоматами, і військові, і вчили, як збирати, розбирати цю зброю. Тобто дитина, якщо, наприклад, окупація була 4,5 роки тому, за 4,5 роки вона могла вже прекрасно навчитися стріляти, тому що во всіх в артеку, в інших ці стрільби йдуть з молодшого шкільного віку. Тобто ти можеш, якщо в тебе є бажання, ти будеш говорити, що я готуюся до армії російської, то тебе, наприклад, навпаки будуть сприяти, щоб ти робив це. Тому що їм важливо зараз залучати до російської армії якомога більше дітей. Тому вони проводять оці день призовника, де вони навчають цих призовників там бігати, стріляти, ходити строєм, всіх здала в юнармії включають. Тобто зараз вони заявили, що в кожній школі, в кожному класі буде свій, буде юнармія, куди можна вступити. Тобто в кожній школі буде там оцей осередок, оцій юнармії, яка насправді є частиною військово-воєнного злочину, тому що це відкрита пряма пропаганда служби в армії лав окупанта на окупованій території. До речі, чи є це злочином? Чи підпадає це, якось корелюється з правами людини? Так, звісно, є Женевська конвенція, є Римський статут, які забороняє це робити. Тобто призов до лав армії окупанта на окупованій території і пропаганда цього призову – це є воєнний злочин. Це заборонено, і цей воєнний злочин має розглядатися трибуналом. І зараз йде мова про те, щоб відкрили Міжнародний кримінальний суд, відкрив провадження по Україні саме через ці воєнні злочини. Тому ця інформація зараз надана вже нами, нашими колегами і прокуратурою кримською в цей Міжнародний кримінальний суд для того, щоб вони відкрили нарешті це провадження і почали розслідувати ці воєнні злочини. Ми сподіваємося, що це незабаром станеться, і тоді буде можливість притягнути до відповідальності за ці злочини все керівництво військової Російської Федерації, в тому числі і президент Російської Федерації. Тобто не виключно такі випадки, коли вже стається так призов до лав російської армії, а навіть пропаганда – це теж є частиною це злочину. Це є частиною злочину, і ми це теж документуємо. Тому що насправді пропаганди навіть більше. Якщо до армії призвали 12 тисяч людей, то за допомогою Міністерства освіти так званого вже зазомбували набагато більше підлітків саме пропаганди. І вони вже морально і фізично підготовлені до служби в цій армії. Тобто, коли вони закінчують школу, вони вже стоять на військовому обліку, вони вже пройшли всі можливі і неможливі стрельби, вони вже стоять в юнармії, і вони вже просто готові. Їм просто говорять, йдіть, і вони з радістю туди йдуть. Тобто, це зомбування, це насправді страшні речі, і це дійсно насправді серйозний злочин. І теж відштовхуючись від трагедії у Керчі, чи може так статися, чи є такий ризик, що інтернет-ресурси будуть ще більш обмежені в Криму. Ми пам'ятаємо, що Роскомнадзор і так активно працює в цьому напрямку, зокрема, українські ресурси закриваються і блокуються. Але чи може ситуація ще погіршитися? Ну, я думаю, що вони можуть, тому що вони постійно щось там думають, зараз вони інтернет-дружини хочуть зробити на законодавчому рівні.
Тобто це будуть такі борці з кіберзлочинами. Тобто вони будуть, от як є в них ополчення, так вони зараз будуть людей наймати якихось, які будуть в інтернеті кібердружинниками. Кібердружинники. От зараз цей закон написаний вже. І ми, ну, сподіваємося, що вони приймуть, але знаючи Росію, вони можуть прийняти цей закон, і тоді ми, ну, не можемо прогнозувати, що станеться, але скоріш за все, що просто підсилиться оці в соціальних мережах шпигування за людьми, що хто пише, і доноси ці будуть писатися в органи, щоб притягати людей до кримінальної відповідальності за кожне слово. Принаймні, про це була інформація, реакції ще відразу після того, як сталася трагедія, що, звісно, винен в цьому Захід, винна Сполучені Штати Америки, комп'ютерні ігри, ну і, власне, інтернет – це зло. Ну, принаймні, такі повідомлення звучали, ну і, на жаль, ми бачимо вже, що є такий відповідний законопроект. Будемо, звісно, спостерігати, як ця ситуація розвиватиметься. Дякуємо вам за розмову. Ірина Сідова, експертка Кримської правозахисної групи, була гостю нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси тих проєктів, які виходять в нашому телеканалі, після чого повернемося до цієї студії з новим гостем, новою темою. Дочекайтеся.